Привіт! В цьому відео я покажу тобі, як зняти і почистити клапан ЄГР на лагуні 3-го покоління з двигуном К9К. А також поговорю про те, чи потрібно заглушити ЄГР, чи все ж таки залишити і просто почистити. ЄГР або клапан рециркуляції відпрацьованих газів в першу чергу ставили для зменшення викиду шкідливих речовин. Він направляє частину відпрацьованих газів назад у циліндр, тим самим трохи зменшуючи потужність двигуна. І це є головною причиною того, що його глушать, бо в більшості випадків на екологію просто плюють. А зараз ви бачите, як я знімаю патрубок від повітряного фільтру. До цього дизельні двигуни працювали без нього, а значить двигуну буде трохи легше через те, що зросте потужність, і він зовсім не потрібен, вважає частина автолюбителів. Але це не зовсім так. Далі нам потрібно зняти патрубок, який йде від турбіни. Для цього потрібно відкрутити один гвинт і одну гайку. Потім зняти кільце, яке тримає патрубок, і просто дістати його з турбіни. Далі турбіну нам потрібно закрити чимось, щоб туди не потрапив бруд. Від'єднуємо фішку коричневого кольору, яка йде поруч з пластиковим патрубком. А далі нам потрібно буде зняти цей патрубок. Тримаю його 3 болти. 2 з них знаходяться знизу за самим патрубком. З однієї та іншої сторони. Ось вони. І ще одна гайка знаходиться на самому ЄГР, яка тримає цей патрубок. Так що ж нам дає наш ЄГР, окрім того, що він поліпшує екологію? По-перше, те, що вихлопні гази потрапляють знову у циліндр, знижують температуру всередині самого циліндру. Як би парадоксально це не звучало, але гарячі гази зменшують температуру всередині циліндру. Це ж, в свою чергу, зменшує шанси на локальні перегріви в циліндрах, а значить зменшує шанси на ремонт. А ми дістали наш патрубок. Окрім того, клапан ЄГР має свій теплообмінник. Ми бачимо один патрубок, по якому виходить рідина, і бачимо один патрубок, по якому підходить охолоджувальна рідина. Завдяки цьому теплообміннику охолоджувальна рідина нагрівається швидше, а значить швидше прогрівається двигун. Двигуну за рахунок цього набагато легше і він менш навантажений. Ну а ми поки знімаємо 2 фішки з клапану ЄГР. Тобто, якщо клапан ЄГР заглушений або його немає, двигун прогрівається довше, навантаження на двигун також іде більше, а значить і знос двигуна буде набагато більший, без клапану ЄГР. І, як на мене, це другий плюс у бік ЄГРу. Тобто з ним ми маємо меншу температуру і більшу надійність двигуна. Ну а що по самому клапану ЄГР? Ми від'єднуємо патрубки охолоджувальної рідини, і тепер нам потрібно відкрутити 3 болти, які тримають наш клапан. 2 знаходяться зверху і 1 болт знаходиться знизу. Всі ці болти йдуть на 8 мм. Ось він, 3-й болт. Ось. Інструменти, які вам знадобляться для того, щоб зняти клапан ЄГР на 3-й лагуні з двигуном 1.5 DCI, це тріщотка з 2 голівками на 8 і на 10, 2 ключа так само на 8 і на 10, пряма викрутка і торкс на 15. Сам клапан ЄГР, в принципі, має діставатися досить легко, але в мене таке враження, що мій клапан взагалі ніколи не діставали, тому мені довелося витратити багато часу для того, щоб його зняти. Я застосував фізичну силу, а також витратив половину балончика рідкого ключа для того, щоб хоч якось його дістати. Мені також довелося зняти пластикову кришку з контактами для того, щоб її не пошкодити під час зняття клапану.
Врешті-решт, за допомогою монтажного лому я все ж таки зміг підвантажити свій клапан ЄГР та припідняти його. А далі, так само за допомогою цього ж інструменту, я зміг його дістати повністю. Зараз ви бачите, як все це відбувалося. Помаленьку, потроху, так, щоб не пошкодити сам клапан. Чесно кажучи, я гадав, що побачу картину набагато гірше. Проте, ані залишків моторної оливи, ані надлишку сажі всередині я не побачив. Так, клапан досить брудний, але він в повністю робочому стані. Ну і більше для себе зробив вид зсередини, щоб побачити, що взагалі там відбувається. Ну а цими інструментами я намагався дістати свій клапан ЄГР до того, як взяв у руки монтажний лом. Все ж таки ним було набагато зручніше і швидше. Сама чистка клапана у мене зайняла хвилин 10-12 і робив я її за допомогою засобу для миття двигуна ззовні. Досить швидко це відбувалось, навіть я б сказав, на очах. Зібравши все докупи назад, я вирішив запустити двигун, але з першого разу він не завівся, тому що я забув закрутити патрубок воздуховоду. З другого ж разу все було нормально. Помилка, що вилізла, це помилка форсунки, яку я так і не скинув. Дякую за перегляд, не глуши свій клапан ЄГР і підписуйся на канал. Гарного дня!